В Канаді зустрічалися зі своїми колегами з парламенту і представниками Кабінету міністрів, обговорювали питання постачання зброї в Україну, ситуацію по Україні. Також торкалися питань агробезпеки, розблокуванню портів. Ця тема дуже важлива для Канади, тому що вона активно адвокатує питання гуманітарної допомоги в світі. Подякували за підтримку України. Вони, як ви знаєте, надали 131 мільйон воєнної допомоги і 245 мільйонів гуманітарної допомоги. А в наступному бюджетному році заклали 500 мільйонів доларів допомоги Україні. Тому для нас дуже важлива підтримка Канади, вона постійно з нами. Зустрічаючись зі своїми колегами в парламенті, подякую їм за прийняття резолюції щодо визнання депортації кримських татар 1944 року геноцидом кримськотатарського народу. Це дуже сильний, потужний сигнал, підтримка нашого народу, які зараз знаходяться в тимчасово окупованому Криму. Дуже сильний, потужний сигнал, підтримку нашим людям в тимчасово окупованому Криму, що про них не забувають, що ми говоримо це як в Україні, так і на всіх міжнародних майданчиках. І будемо обговорювати питання постійно, доки ми не визволимо Крим від окупації.